Інноваційні технології у тваринництві пропонує приватне підприємство «Вітаагро». Офіційний представник шведської компанії «Делаваль» забезпечує високоякісним обладнанням тваринницькі ферми, невеликі та індивідуальні господарства. Серед обладнання – доїльна та холодильна техніка, обладнання для годівлі тварин та видалення гною, широкий асортимент супутніх матеріалів. Окрім цього, компанія «Вітаагро» спроєктує тваринницьку ферму, враховуючи усі побажання замовника, та допоможе підібрати необхідне обладнання для максимально ефективної роботи. Ми здійснюємо комплексні рішення по вирішенню проблем проєктування, будівництва та встановлення обладнання на тваринницьких фермах. Перевага компанії «Вітаагро» у помірних цінах на надсучасне обладнання європейських виробників. Розумна техніка забезпечує комфортні умови доїння для корів та доєра. Сучасні технології не допустять сухого доїння та запобігають травмуванню тварин, забезпечуючи 100% ефективність та гігієну. Зважаючи на потреби замовників, компанія «Вітаагро» пропонує устаткування різної продуктивності. На усе обладнання компанія надає гарантію.